У центрі травми при Хмельницькому благодійному фонді «Хеседбешт» працюють 8 психологів, які навчалися і стажувалися в Ізраїлі та Сполучених Штатах Америки, розповідає керівниця центру Олена Косіюк. За її словами, центр уже деякий час працює та офіційно його відкривають зараз. Переселенка з Миколаєва Анна каже, прийшла в центр стати учасницею гри «Мої переможні кроки». Я б хотіла розібратися в собі, зрозуміти себе, свої почуття, емоції. І саме тому я прийшла сюди. Мені якось так легше. Я начебто відчуваю якийсь там душевний спокій, атмосфера така домашня. Із її слів, допомогу психологів відчула з перших відвідин центру. Перший раз це був тренінг з пошуку роботи. Дякуючи їм, я її знайшла. Психологи центру працюють і в укритті, і в пункті незламності. Переселенка з Сєвєродонецька Валентина розповідає, заходить сюди на арт-терапію, йогу та просто поспілкуватися за чашкою чаю, бо її емоційний стан ще нестабільний. Жінка каже, в Сєвєродонецьку кілька місяців мешкали в зруйнованому обстрілами будинку, без води і їжі. Прийдеш, подумаєш, що їхати нікуди. Хати немає, нічого нема. Ну тут люди гарні. І якось ми всі згуртувалися. І кругом все разом. Коврики робили і для діток, і відправляли на фронт. Кейс-менеджерка центру Галина каже, працює з людьми різного віку, з різними проблемами. Це і групові, і індивідуальні заняття, і не тільки для єврейської громади. Всі послуги, каже, безкоштовні завдяки міжнародним донатам. І люди вже після тісного спілкування вже виходять звідси, ну, якщо не щасливими, то, по крайній мірі, з гарним настроєм. Звичайно, люди хочуть покращення психоемоційного стану. І наші психологи намагаються їм допомогти. Із її слів, до центру звертаються батьки і родичі бійців на передовій. Саме для них у першу чергу і створили такий центр за зразком центрів травми в Ізраїлі, який постійно й роками обстрілюють, каже директор фонду «Хеседбешт» Ігор Ратушний. Ні з громади 138 чоловік сьогодні знаходяться на передовій, і їхні батьки теж постійно нервувалися, постійно переживали. І ми відчули, що такий центр травми треба відкрити в нас, це кризовий центр психологічної допомоги. Із його слів, центр працює на території 5 областей, крім Хмельницької, це Дніпропетровська, Львівська, Запорізька та Полтавська області. З жителями цих областей психологи працюють онлайн. Доброго дня! Як справи? У нас є 12 тисяч клієнтів, з якими ми допомагаємо. Директор фонду каже, для центру за кошти меценатів підготували 4 кімнати для індивідуальних та групових занять. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.